Міст Діор Оріджіналь – це сучасне видання фактично першого аромату цього модного дому, який був сміливо представлений широкому загалу разом із першою шкутюрною колекцією Діор в 1947 році. І особисто для мене це залишається найцікавішою версією із багатодітного тепер сімейства Міс. Атмосферний, гіркуватий гальбанумний шипер, хльосткий на старті і тендітний, чуйний в розкритті. Формально заявлено всього три ноти. Гальбаном жасмин і пачулі. Але ці основні акорди без сумніву збагачені додатковими відтінками сухих трав і квітів, муху з деревом, альдегідним відлунням. Звучання настільки витончене і гармонійне, що розбирати на складові особливо і не хочеться. Мені аромат асоціюється з позачасовими цінностями. З високою модою в сенсі авторських речей ручної роботи, пошитих на індивідуальне замовлення. Також асоціюється з чорно-білою естетикою, з красномовною тишею монохромних зображень, а ще з піснею «Enjoy the Silence» Depeche Mode, яка звучить в крутому старенькому кліпі «Dior» за назвою «Secret Garden». Посилання залишу під оглядом. Для мене це історія не стільки про споживання парфумів як продукту, скільки про споглядання їх як мистецтва. Тож аромат рекомендую, звичайно, попри те, що сподобається він не всім, бо він і не орієнтований всім подобатися. Але якщо торкнеться душі, то стане справжнім одкровенням.